Добрий вечір. Ви дивитесь ток-шоу «Ми», що називається «Лайт-варіант», літній варіант на час відпусток. Ми працюємо ось на локації інтернет-телебачення кіровоградського «Кіт». Але це ми. Це ток-шоу «Ми». Почнемо. До нас звернулася група громадських активістів з тим, аби ми висвітлили перебіг справи по резонансному ДТП. Нагадаю, 27 червня у Кіровограді син колишнього високопосадовця на автомобілі «Сітроен» зіткнувся із автомобілем «Москвіч» унаслідок ДТП дорожньо-транспортної пригоди. Одна людина загинула, інші пасажири, серед них діти, опинились в реанімації. Так ось, громадські активісти підписали великого колективного листа. Ось кілька десятків підписів, вони в мене в руках, ці підписи. Щоб ми, мета цього листа, щоб ми не забули про трагедію, щоб найголовніше, справа була проведена чесно і прозоро. Сьогодні ми спілкуємось із двома представниками активного громадського сектору Кіровограда. Це Андрій Лаврусь та Микола Гречуха. Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Добрий вечір. З ними говоримо, як суспільству не дозволити спустити справу, як то кажуть, на гальмах. У другій частині до нас приєднаються Андрій Гардашніков та Анна Кольова. Ми з ними будемо говорити про тестування керівників поліції та його результати. Отже, почнемо з того, що подивимось сюжет наших колег із програми «День за днем», новинної програми. Нагадаємо певні деталі, певні особливості ось тієї резонансної дорожньо-транспортної пригоди. Суд таки залишив за ґратами Олександра Постриганенка, який скоїв смертельне ДТП в Кіровограді. Нагадаємо, аварія сталася минулого тижня. За свідченнями очевидців, 20-річний водій «Сітроен» влетів на зустрічну смугу і протаранив «Москвич», в якому було шестеро людей. Внаслідок ДТП водій «Москвича» помер в лікарні, решту пасажирів із травмами різної тяжкості госпіталізували. І в найважчому стані шестирічний внук загибло. Винуватець аварії намагався втекти з місця пригоди. Ленінський суд обрав йому міру запобіжного заходу – 60 діб під вартою без права на внесення застави. Адвокат оскаржує рішення. Перед початком судового засідання Постриганенко вів себе агресивно по відношенню до журналістів і заборонив його фотографувати. Із проханням не дозволяти фото-відеозйомок звернувся і до суду. Той вимогу задовольнив. Адвокат Постриганенка просив суд змінити запобіжний захід. Мовляв, підозрюваний повністю визнав свою провину і надав свій закордонний паспорт слідчому, а відтак не зможе переховуватися від слідства. Прокурор наполягав на триманні під вартою. Аргументи – чоловік зможе впливати на свідків. Сам винуватець ДТП заперечив, що був в нетверезому стані за кермом. Каже, в той день аварії випив трохи більше бокалу пива. Порадившись, суд відхилив клопотання адвоката Постригананка і зал аплодував такому рішенню стоячи. Стан здоров'я мого підзахисного судом взагалі не досліджувався та до уваги не брався. В матеріалах провадження мається довідка обласної лікарні, в якій зазначено, що Постриганенко був госпіталізований з закритою черепно-мозкової травмою, з трусом головного мозку, ушибом грудної клітини та іншими травмами. Звісно, ми довольні тим, що його не випустили. Но все, мне кажется, самое главное еще впереди. На данный момент, значит, старшую дочку мою выписали, но еще дома таблетки и все остальное. Младшая моя дочь находится на вытяжке, перелом руки. Вот. Что касается Данила, сейчас, в принципе, состояние стабильное тоже, как и оставалось. Операция будет на ноге, операция, скорее всего, будет на лице. Отже, панове, маємо колективного листа. Микола підписав його, до речі, Андрій – ні, але, ну, там певні. Його так, просто не було на засіданні. Що це означає для вас сьогодні? Яка насправді необхідність, яка сьогодні насправді бажана дія від нас з вами щодо розслідування цієї резонансної ДТП? Ну, я підписав цей лист по одній простій причині. Це недовіра органам. У МВС зараз вже йде переатестація майбутньої поліції. Чому? В суспільстві є недовіра. Ця недовіра викликана тим, що неодноразово подібні резонансні справи, ну, як то кажуть, заминалися. Тобто вони вирішувалися чи за гроші, чи за якимись особистими зв'язками. І такі справи спускалися на нулі, за них забувалося інше. І тому було таке прийнято рішення на громадській раді при облдержадміністрації
представники різних громадських організацій підписали даний лист до керівництва вашого каналу, аби це постійно ця ситуація моніторилася. Я думаю, що його варто було прозвернути не лише по цій ситуації, а й по іншим подібним злочинним діям, які були вчинені, аби громадськість разом з журналістами тримала на пульсі дану ситуацію, тому що в суспільстві є недовіра. Якщо така недовіра є, ми маємо разом допомогти представникам уже тепер нової поліції цю справу розслідувати, показати її всі чинники, і щоб людина понесла саме ту відповідальність кримінальну, яка передбачена згідно закону, щоб перед законом були рівні всі, тобто всі громадяни, незалежно від того, які, чиї вони діти, скільки статків у їхніх батьків, які вони посади займають. І тоді наше суспільство дійсно буде ставати і проєвропейським, і громадянським, те, за що ми стояли на Майдані більше 2 років тому. Андрій, ви підписали цей лист, якби мали б таку можливість, в принципі, і зараз вона є. Які мотиви? Я можу сказати, що я підтримую дії, які зробили в частині того, що має бути громадський контроль. Адже вже, як показує наша дійсно практика, без громадського контролю справи дійсно ті самі правоохоронні органи і суди наскільки корумповані, що ці всі питання замилюються, ці питання вирішуються, ну, назвикли. Якщо ти щось знакомив, ти можеш порішати, тому що вже є практика цих всіх. Тому я повністю підтримую те, що це питання треба тримати на громадському контролі і завдячуючи суспільному резонансу, я сподіваюся, що зараз ця справа буде справедливо розглянута, справедливо розслідування і суд винесе справедливе рішення. І саме завдяки спільній роботі от буде громадськості, журналістів, я думаю, що доведеться все-таки, вдасться тримати все під контролем і щоб було справедливе рішення. А з іншого боку, це лише одна справа, лише одна дорожньо-транспортна пригода. Буквально на наступний день, чи кілька, через кілька днів, сталася ще більш жахлива трагедія в Олександрійському районі, де загинула вся сім'я. СБУ. Так, за участі автомобіля СБУ. Ми не знаємо, хто там винний, але ось насправді загинула чоловік, жінка і маленька дитина. Там ніхто не піднімав жодного колективного листа, ніхто не піднімав ажіотаж навколо цього. Давайте беремо будь-який злочин, дрібний, там, хуліганство. Ми ж не підписуємо колективні листи з вимогою ось... От, дивіться, в цьому, можливо, є і проблема, певна пасивність наших громадян в тому, що от, десь хтось не контролював, має будь-які такі ДТП, які трапляються за участю там, чи високопосадовців, чи будь-кого, треба, щоб вони були рівно для всіх розслідувань. Незалежно, як сказав Микола вже, яка в тебе посада, чи хто твій батько. Має бути от таке справедливе розслідування. Якщо цього немає, от тоді громадянське суспільство починає обурюватися. Давайте згадаємо, от, окрім того, що це, що ви сказали, ДТП, раніше було по вулиці Пушкіна, пам'ятаєте, Лексус теж збив. Пізніше, через деякий час, на цьому ж самому автомобілі вже їхав працівник. Поліції. Чоловік, да. Так. Це саме чоловік. Пізніше, от сьогодні буквально читав, колишній працівник ДАІ, п'яний за кермом. Тобто такі справи, без громадського контролю, ви бачите, люди звикли жити справами порішати. І все дозволеності. Цього не має бути. Мають бути всі рівні, незалежно від, я скажу, своїх статків чи посади. А будь-яке рішення трапляється, громадянське суспільство має бути завжди готовим тримати всіх під контролем. Тому що і те саме навіть по цьому ДТП, мені, наприклад, теж я читав про нього, і мені не зрозуміло, там наскільки встановлюються обставини загибелі. Хто сталося? В даному випадку, дивіться, якщо брати п'яний хлопець за кермом, там, я думаю, працівники СБУ не були п'яні. Різні випадки трапляються. А тут, коли п'яний, і тим більше він хотів втекти з місця, однозначно, і потім вже, як за інформацією ЗМІ, що там приїжджав його батько, казав, я порішаю, то такі випадки, звичайно, треба залишати поза увагою і доводити до справедливого їх завершення. Все ж таки, Микола, за яких обставин ви б сказали, що кожен має робити свою роботу, і, можливо, б цей колективний лист від громадських організацій не з'явився б? Наприклад, підозрюваний не вчиняв би спроби залишити місце ДТП. Його батько не приїжджав там в лікарню і не були, наш колега там Валера Лебідь, то він сказав, що і погрози йому були там. Якби ось таких ознак не було, були б підстави? Пане Дмитре, дивіться, я можу сказати, чому я підписав. Дійсно, тому що є недовіра до правоохоронних органів.
Тобто що... навіть не поведінка батька, не поведінка підозрюваного. Поведінка батька зухвала, ми розуміємо чому, тому що людина належала до певної касти, людина, мабуть, ще не зрозуміла, що суспільство, ну, на жаль, не відбулося тих радикальних змін, але вони відбуваються, людина просто зависла ще в своєму певному, скажімо так, в своїй певній там категорії. Але я приведу просто приклад по собі. Чому громадськість має держати руку на пульсі, чому я підписав? Чому у мене особисто є недовіра до правоохоронних органів? Моя ситуація, моє ув'язнення під час Майдану, до цього часу я ходю по кругу, я вже пишу там не одне звернення, я не можу довести, що ти участковий, да, дільничний, і ті слідчі, які вели ці справи по мені, по Сашку Ратушняку, по іншим активістам, до цього часу ми не можемо довести, що це було незаконно. Соответственно, якщо ми розуміємо, якщо ми публічні люди, ми маємо доступ до телебачення, ми маємо доступ до посадових, вищих посадових осіб обласного значення, якщо ці люди, ми не можемо до кінця довести певні речі, то ми розуміємо, що ми просто зобов'язані підтримати звичайних громадян, які постраждали в даній ДТП, для того, щоб було законне рішення, для того, щоб правоохоронні органи провели розслідування, учли всі нюанси, а потім, я думаю, що цей лист має бути не тільки до правоохоронних органів, Андрій правильно сказав, а потім уже проконтролювати і суди. Тобто представники громадськості мають прийти на суд, прийти не один і не один, можливо, десяток, аби судді розуміли, що не вдасться заховати, не вдасться зробити якісь там певні маніпуляції з законом і кримінальними статтями, щоб дане рішення саме було таке. Я думаю, що коли пройде декілька років, і коли таке рішення одне, друге, п'яте не дадуть можливість замовчати, за, скажімо так, спустити на низ, я думаю, що після того, як пройде атестацію нові поліцейські і залишаться ті, які достойні там залишитись, через декілька років у нас із вами не буде таких приводів утворювати інформаційний привід для того, щоб когось контролювати. Учитель буде вчити дітей, лікар буде лікувати, правоохоронці будуть розслідувати, а суддя буде приймати законні рішення згідно Кримінального кодексу України. Тим не менше, я не погоджусь в тому плані, що говорячи, що міліція чи поліція погана, ми говоримо, що всі погані. Має бути певний прецедент, мають бути підстави, що справа розслідується не так, або, ну знаєте, є ймовірність, так, ви назвали цю ймовірність, що особисто проти вас чинили незаконно, і ви поки що... Не тільки проти мене, два десятка чоловік. Має бути вердикт по кожному епізоду, так? І то тільки тоді ми можемо стверджувати. Я не сказав, що вся міліція погана. В даному випадку суспільство, громадяни спрацювали на випередження. Аби не було очередного прецедента, коли буде зам'ятися справа. Uh-huh. Громадська рада, представники громадської ради і активісти від громадськості спрацювали на випередження, аби такої резонансної справи, можливо, через засоб масової інформації, для інших це буде, на днях Верховна Рада прийняла закон про збільшення штрафів, да, щодо випивки, там до 10, до 20, до 40 тисяч, позбавлення прав на один рік, на 2 роки, на 3 роки, на 10 років. Я думаю, що отакі всі методи комплексно, да, і збільшення штрафів, і позбавлення прав на водіння, і громадський контроль, і неможливість порішати. Оце все в комплексі має спрацювати. Ми розуміємо, що за один день не робиться, я не ідеаліст. Але все ж таки громадськість, якщо вже ми на себе взяли цю відповідальність, ми маємо її нести. Окей, яким чином? Яким чином контролювати? Ну, на превеликий жаль, у нас не окрім ДТП, у нас більшість справ, ну, в Україні, які там ситуації, які трапляються без громадянського тиску, без громадянського, без суспільного резонансу, ну, дуже складно щось здається зробити. Те саме от прийняття законів Верховної Ради, дуже часто, да, ми бачимо, коли приходять там щодо от останній арешт Онищенка. Дуже були акції, приходили громадські активісти. Тобто має бути суспільний тиск. Тому що, чому так? Тому що у нас органи там, державної влади, правоохоронні органи відстають від розвитку громадянського суспільства. Це правда. І суспільство намагається, ну, такими своїми діями спонукати їх, ну, працювати чесно, по-іншому і йти в ногу разом із суспільством. Але чомусь у нас це заторможується, можемо так сказати. Я вважаю, що, ну, в даному випадку громадянське суспільство, ви подивіться, закликає просто бути більш... уважним, привернути увагу до цього випадку. Громадянське суспільство і ті, хто підписали, вони закликають там до інших дій. Все в межах закону, все, щоб було по справедливому. Тобто я вважаю, це нормальна позиція, і в будь-яких демократичних там європейських країнах участь громадськості у державотворенні є, ну, основною. Тому і в нас, в принципі, це нормальний процес, я вважаю. І те, що громадськість привернула увагу, це тільки подяка їм, щоб справу знову ж таки не замилили. Ви говорите про те, що все було чесно і прозоро, а чи не є у вашій, у цих словах вже
відповідь або рішення суду, яке ви хотіли б почути, якщо ви почуєте інше, то це означає, що справа розслідувана непрозоро і нечесно. Ні, дивіться. Тобто, якщо суд встановить, ви знаєте, а він то справді там, в стані афекту, це по-перше, цей підозрюваний. По-друге, водій загиблий москвича, там щось не так, от щось їхав, розумієте? Пане Дмитре, я вам хотів би відповісти, є... Як мінімум, наскільки я бачив по сюжету, як мінімум 5-7 свідків, які можуть дати свідчення, по-перше. По-друге, так сталося, що на місці ДТП майже зразу з'явилися представники ваші колеги, які зафіксували. І той самий тормозний шлях, да? І по ньому можна встановити. І якщо працівники правоохоронних органів чітко дадуть картинку, чому ми і звернулися саме до телебачення, сьогодні ми дамо свої коментарі. Але я думаю, що ви запросите і представників правоохоронних органів, і запросите своїх колег, які покажуть наявне в них відео, да? І тормозного шляху. Можна встановити, де їхав той москвич, де їхала ця іномарка, який був тормозний шлях, яка машина виїхала на не свою полосу на зустрічну, да? Де відбулося удар. Це можна встановити по серії удару, можна встановити, яка машина їхала з якою швидкістю. Закони фізики ще ніхто не відміняв. Да? І коли з усіх сторін буде показана об'єктивна картинка, тоді дійсно громадськість скаже, так, можливо, десь там були зауваження і до водія москвича, і інше, якщо це було так. Але наскільки мені відомо, я не хочу ставити зараз висновки, але наскільки я бачив те, що я бачив і спілкувався з вашими колегами, то винуватий саме власник цієї іномарки, цього Сітроєна, тому що швидкість, з якої він рухався, вона була явно перевищила дозволену в місті 60 кілометрів, навіть за той поправкою ті 20 кілометрів, які дають можливість плюс-мінус туди-сюди. Тому що при іншому удар би такої сили не міг би бути завданий. Так чи інакше, сьогодні і у нас, і у вас немає можливості не те, щоб впливати на слідство, а контролювати його хід. Є тайна слідства, є там інші речі. Що залишається? Чекати скільки? 2 місяці? Розслідування, звичайно, чекати в рамках кримінального провадження буде там розслідування проведене, чекати, звичайно. Пам'ятати, що ця справа є, не забувати про неї. Потім, коли матеріали справи будуть передані до суду, звичайно, йти на суд і заслуховувати, як ви сказали, там ми за суд вирішувати не можемо, має вирішувати суд. Але я вважаю і переконаний в тому, що якщо буде присутня громадськість на цьому судовому засіданні, слуханні, то суддя винесе дійсно справедливе рішення. Не те, яке там хтось хотів домовитися або пом'якшити, а дійсно справедливо. Якщо ти винен, ти несе відповідальність. Якщо ні, ти виходиш і питань немає. Тобто таким чином. А як ми бачимо, наслідки цього ДТП, одна людина загинула, інші в лікарні. Тобто і говорити вже, як сказав Микола і журналісти, про те, що ми не звинувачуємо, але всі ознаки правопорушення водія Сітроєна дійсно є. Я хотів би додати буквально одну репліку. Ви сказали, да, дійсно, ми не можемо і не ставимо собі за мету впливати на слідство, але я впевнений, що той слідчий, який зараз займається даною справою, розуміючи, що ця справа стоїть на контролі в журналістів, представників громадськості, да, інших різних політичних партій, які також до цього долучаються, він буде точно чітко знати, що він не зможе, навіть у нього не буде такого при бажанні можливості сховати якісь певні речі, тому що він буде розуміти, що в будь-який момент під час суду всі зможуть підняти ці речі. І він буде сам уже піддаватись кримінальній відповідальності. В цьому і є заслуга. Ми собі не ставимо питання впливати чи на слідство, чи на суддю. Андрій сказав, що від того, як подасться кримінальне, і від того, як буде розслідувано, проведене розслідування, суддя зробить висновки саме по тому матеріалу справи, яке буде досудове слідство. Але для того, щоб воно було якісне і об'єктивне, отут працює громадськість, слідчі і ваші колеги, які мають певні доказову базу і певні матеріали. Зважаючи на те, що частина і моїх колег, і ваших, і наших називають цю справу не інакше, як ДТП за участю мажора, так? Я хотів поставити питання про збільшення штрафів за водіння у нетверезому вигляді. Нічого це ні на що не вплине, я так розумію. Тут було 3400, 3400, буде там 10500. Сенсу не буде, чи все ж таки? Як ваше враження? Що відчуваєте? Дивіться, я хотів би сказати так, що з однієї сторони, штраф 10 там, чи 20, чи 40 тисяч гривень для людини, яка має, звичайно, пересічного громадянина і зарплати 3 та 5 тисяч гривень, це буде тим стимулом, який його буде зупиняти.
Але дійсно я з вами погоджуся, що для синка якогось багатого татка, да, який їде на машині за 50-100 тисяч доларів там, чи на швидкісному сучасному мотоциклі, для нього там загруза штрафу в 10-20 тисяч гривень, то є, мабуть, мізерно. Так? І тут я підтримую, зараз у Києві починається пілотний проєкт. Я думаю, що при сучасних технічних можливостях і бажанні Міністерства МВС це робити, поставлення тих самих камер, да, збільшення мережі, які будуть фіксувати. Камери не можна дати взятку, да? Запропонувати, з нею домовитися, інше. Камери спостереження, які фіксують перевищення швидкості. Ви в курсі в тому, що закон прописали таким чином, що інакше як ідіотським, його сьогодні аналітики, ну, фахівці не називають, тому що там будь-яка постанова про перевищення швидкості, ну, юрист першого курсу вам і в суді спростує. Ну, там закон так написаний. Ну, камера от є, все нормально, а закон написаний так, що... Ну, тут є маленькі нюанси. Так. Я думаю, тут ми маємо звертатися до наших народних депутатів від Кіровоградщини. Вони це знають. Щоб вони піднімали це питання, адже ми їх самих вибирали, вони ці закони давайте, приймають. Скажемо, що от розслідування цієї справи, ну, от, там, да, як воно буде розслідування, все-таки дасть, можливо, ну, у нас Кіровоград не велике таке місто, от, для інших поштовх, що чи дійсно ти... Що для тебе штраф важливіше, чи може це бути фатальні наслідки? І для того, якщо ти сідаєш п'яно за кермо і буваєш людей, то твоє місце за ґратами. Тобто це має бути такий тест, можливий саме і для поліції, показати, скільки вони чесно здатні працювати, і для суду, і для всіх інших, хто в майбутньому захоче сісти п'яний за кермо. До чого це все може привести? Тобто це має бути, ну, така можливо, як і зараз є соціальна реклама, але вона важлива. Тому що якщо ти випив, в жодному разі не можна сідати за кермо, тому що ти не тільки несеш небезпеку для себе, а ти для інших, для оточуючих всіх учасників дорожнього руху. З іншого боку, пам'ятаєте ДТП, яке сталося на вулиці 40 років Перемоги, стара назва, не знаю, як нова, де фермер, здається, з Компаніївського району, теж зустрічне лобове зіткнення із автомобілем, в якому їхала теж сім'я, і там теж були жертви. Не буду говорити, хто конкретно, сам сім'я, ціла сім'я, і хтось загинув. За допомогою журналістів, активістів підозрюваного довели до суду. Він, здається, отримав реальний строк покарання, але це було коли? Ну, там, 2 роки назад. Не вчить це чомусь. Ваші дії через 2 місяці, ну, вже менше, ніж через 2 місяці. Вийдете пікетувати? Що будете робити? Скільки вас збереться? Ну, іде. Скільки залежить від самих нас. Так. Від самих нас залежить, тому що хто хоче, той прийде, якщо це буде суд, і приходити на суд, бути присутнім під час засідання, слухати, дивитися, як буде вести прокурор, все інші матеріали, ну, і все це. Потім, ну, якщо рішення суду буде там м'яке, ну, є справа там у сторони подати на апеляцію, знову ж тоді йти туди. Тобто це фактично громадський такий контроль, який не передбачає ніякого там, як кажете, тиску. Все хочеться просто, щоб було чесно і прозоро. Дякую вам. В наступній частині ми поговоримо про атестацію працівників поліції. Не перемикайтесь. Ток-шоу «Ми» в ефірі каналу «Кіровоград». В другій частині програми ми говоримо із Анею Колєвою та Андрієм Гардашніковим про атестацію працівників поліції. А чому говоримо про атестацію? Тому що в першій частині ми говорили із Андрієм Лаврусем і Миколою Гречухою про резонансне ДТП, в якому загинула людина і діти, 2 дітей в тяжкому стані в лікарні. Ті громадські активісти, вище названі, вони сказали про те, що існує недовіра до працівників правоохоронних органів, до працівників суду та прокуратури, і тому вони вимагають постійного контролю над цією резонансною справою. Тому ось і виникло колективне звернення від громадських організацій постійно моніторити, постійно звертати увагу на цю резонансну дорожньо-транспортну пригоду. Почнемо з того, ви погоджуєтесь з тим, що резонансним справам постійна увага, постійний контроль. Чи все ж таки є альтернативна точка зору, що кожен має зробити свою роботу, а потім пред'являти претензії? Тому що поки що підстав говорити, що щось піде не так, наразі немає. Чи все ж таки це не підстава не писати це звернення?
Андрій, ви підписали, різні, так? Да, я підписав це звернення, тому що коли з'явився Ігор Вюн, він знає цю родину і сказав, що таке звернення є, і він хоче, щоб ми його підписали. Чесно кажучи, я взагалі не бачу можливості не підписати таке звернення. Мова не йде про те, що я, наприклад, не довіряю правоохоронним органам. Тим не менше, в нашій країні бувають випадки, коли люди зловживають своїми колишніми там зв'язками, так, і так далі. Тим більше ми знаємо зухвалу дійсно поведінку батька винуватця ДТП або людини, яка підозрюється в скоєнні цього ДТП, скажімо так, політкоректно. Ми знаємо, що людям обіцяли, що цю справу закриють, що його відмажуть і так далі. Причому обіцяв батько, так? Ну, зі слів Валерія Лебідя. Тому залишити поза увагою, наприклад, я вважаю неприпустимим. Ми маємо розуміти, що відбувається по цій справі, і мало того, ми маємо тримати під громадським контролем взагалі систему, чи вона змінюється. Мене не влаштовує, що в нашій області, в нашому місті нас можуть вбити на дорозі абсолютно спокійно, тому що зараз не контролюється, чи їздять люди в нетверезому стані по дорогах, чи не їздять. Так? В нас не контролюється, чи їздять з перевищенням швидкості достатньо серйозним по городу, по місту нашому, чи не їздять. Тому, ну, чесно кажучи, я за те, щоб цей випадок тримати під контролем і загалом всю цю ситуацію тримати під контролем. Ань, що ми маємо робити разом всі? Дочекатися вердикту суду? Чи це буде вже запізно? Якщо нас не влаштує вердикт суду, ну, скажімо, підозрюваного визнають невинним, або слідство встановить, що він був тверезий, наприклад, хоча всі говорять про те, що було навпаки. Дійсно, справа резонансна і неоднозначна, і громадськість включилася, да, в обговорення цього питання, і в першу чергу включилися журналісти, і це правильно, тому що перший, хто має такі справи контролювати, мені здається, все-таки це журналісти і ті люди, які доносять інформацію до громадськості. А вже потім на другий план виходить громадськість. Звичайно, на даному етапі, мабуть таки, все ж таки має бути такий контроль, скажімо так, над такими справами, тому як зміни в поліції відбуваються, але зміни це взагалі повільно, да, повільні вони взагалі зміни в країні. Тому на даному етапі, мабуть, доцільно ще створювати контроль, але знову ж таки, кого саме ми контролюємо, до чого саме ми закликаємо громадськість. І другий етап – це не перетворювати контроль резонансних справ в піар, в принципі. Не лише в цій справі, а взагалі по Україні зараз, ну, дуже модно роздувати голосні такі речі, коли такий розголос іноді навіть шкодить результатам справи в принципі. Ви знаєте, я просто, ну, піддам трошки вогню, провокативну річ скажу до певної міри. Сьогодні всі знаходять можливим і роблять це, підписують звернення, голосно кричать і, ну, роблять певні кроки, які інша сторона можна назвати піаром. Так? Правоохоронці скажуть, та ви піарите всі громадські організації. А ось якщо буде вирок, і він буде, ну, за висновком більшості, нечесним, не всі вийдуть, хто підписав сьогодні, вийдуть відстоювати правду. Є ось така загроза. Добре. Ти знаєш, можливо, я навіть вважаю, що не виходити треба. Ну, мітингами всі питання в країні не вирішиш, так? А ось писати колективне звернення на рівень вище, мабуть, треба все ж таки, так? Треба зважити, наскільки. Тому що, ну, є злочини, коли довести, що треба. Тут те, що відбулося, в принципі, грубо кажучи, на очах тисяч або мільйонів людей. І, ну, якщо тут буде вирок, що все добре, всі живі і ніхто нічому не винний, то це буде виклик нашому суспільству взагалі. Ну, варто ще й вміти захищати свої права, якщо ми говоримо про суспільний сектор. Не лише там листи колективні, а напишіть звернення до Генеральної прокуратури, СБУ, да, там, до кого це звернення? От саме, да, нюанс, до кого ми звертаємося, ви, так, з ким? Але якщо ми, наприклад, звертаємося до міського голови з цим питанням, то це ж не туди, ну, наприклад. Абсолютно розумієте? Справедливо. Так, до... А такі у нас випадки є? Коли є, коли люди звертаються, аби звернутися, ну, чесно. Ось резонансна справа щодо гуртожитку по університетському 21, так? Так? Пам'ятаємо всі, хто пам'ятає, той в курсі. До теми, яка ближче вам однозначно, ну, Ганю, то це гарантовано. За результатами атестаційного та психологічного тестування, це я цитую, керівництва міськрайорганів Головного управління Нацполіції в Кіровоградській області, що проходило у центрі рекрутингу Національної поліції України в Києві 6 липня, позитивні висновки отримали лише 5 начальників.
не змогли ж пройти атестацію 11 керівників правоохоронних органів. І виявляє... на поліграф відправили. Виявляється, що Анна Колєва входить в цю комісію, яка, власне, і... От хто і заробив всіх. І, ну, і проводить цю атестацію, психологічне тестування, так? Так. Що за комісія? Хто проводить? Де проводить? Якого рівня? Тобто керівники – це що означає? Чи начальники – це хто? Ну, почнемо з того, що в цю комісію міг попасти будь-який представник будь-якої громадської організації, навіть не Кіровоградської області. Проводився відбір, більше 70 членів громадських організацій подавали цю заявку. З них, наскільки мені відомо, 25 членів обрали для можливості роботи в цих комісіях. Мене запропонували в першу лінію, так сказати, відбору. Це заступники начальника головного управління області та начальники районних управлінь міліції. Працювало в той день, коли ми робили переатестацію, три комісії. Вони, в принципі, ідентичні за складом в плані наповнення. В моїй комісії працював радник міністра, представники УМВС України з кадрів Київські, представники головного управління Київські і чотири представники громадськості. З них два представники – це київських громадських організацій і два кіровоградських. Тобто я і ще один член комісії – це були представники з громадських організацій Києва. І ця комісія в такому складі тільки в залежності від регіону міняється громадськість. Так? Тобто, якщо це тестується Кіровоградська область, то приїжджають Кіровоградська громадськість. І міліціанти, да, які представники органів, запитують, які є по даному кандидату скарги, що пишуть в пресі, як, що відомо. Ну, знаєте, питають місцевих про те, що відбувається саме в області. От в такому режимі проходить атестація. Наші пройшли. Тобто, ну, наші поліціянти, наші правоохоронці. Не всі, не всі пройшли. Тобто, вони всі побували на цій комісії, так? Всі начальники управлінь районних відділів міліції, всі. І заступники головного міліціонера області, скажімо так. Андрію, вам хотілося б взяти участь в роботі цієї комісії? Тому що одна справа – набирати… Нових? Ні, набирати в патрульну поліцію, да, новеньких, так? Да. А тут мова йде про заступників начальника обласного управління. Ні, чесно, то ні. Тому що, ну, я не є фахівцем саме, що… Громадськість? Оцінювати. Не варто бути навіть і правником. Ну, чому немає достатньо часу. Ну, розумієте, просто всім підряд іти перевіряти, да, просто заради самого факту. Я б не став. От як Аня сказала, щоб не перетворювався контроль саме в піар. Да? Ага. Є речі, якими я займаюся і в яких я тямлю, так? А є речі, які я б довірив би робити тим людям, які все ж таки фахівці. Як ви прокоментуєте те, що 11 керівників – це районного рівня, районних районних, районних відділів міліції, так. Не пройшли атестацію. Поки що про причини до Ані. А як ви скажете, вас це дивує? Це мене нормально? Це не дивує. Чому? Мене це не дивує, тому що ми намагаємося взагалі будь-яку сферу трошечки змінити її підхід. Від совкового до сучасного. Так? І сучасні реалії сучасного життя, вони насправді ну, достатньо серйозно вимагають від нас змінюватися. Так? Бути більш відкритими, розраховувати на те, що ти маєш суспільству надати якусь інформацію. Так? І не всі готові, по-перше. І, можливо, я просто не знаю, за якими критеріями, що саме стало причиною, чому люди не прийшли. І тоді можна буде коментувати. Але, тим не менше, сказати, що всі сумлінно виконували, про всіх були гарні відгуки, якщо ми кажемо про аналіз саме даних ЗМІ. Так? Про всіх писали об'єктивно чи ні також, якщо ми кажемо просто про аналіз того, що писалося в ЗМІ. Так? Ну, я не важко собі уявити, що дійсно можна провести переатестацію, яку достатньо важко буде пройти більш, ну, скажімо так, достатньо великій кількості людей. Мені особливо цей факт був трошки дивний, тому що багато хто з цих керівників був призначений нещодавно. І ось тут же питання до начальника обласного управління, головного управління Нацполіції. Тобто, як сталося так, що людина от була призначена, а потім фактично не пройшла атестацію? Є певні причини, яку можуть з'ясувати лише фахівці в вашій особі.
Лише ось така спеціальна атестація, які там вони завдання проходять, які проходять, які, взагалі, які їм питання задають. Взагалі, чому вони не пройшли задають? Найчастіші причини? Дивіться, які причини, що не пройшли? Я, якби, можливо, тому і попала в комісію, тому що, мабуть, не з тих людей, які от спішать поділити там на чорне і на біле. Да? Чому не пройшли, чому ці люди були призначені. Та почнемо з того елементарного, що в Кіровоградській області взагалі кадровий голод. На такі посади, і багато у цих управлінь вони просто недоукомплектовані. Не тому, що вони не хочуть їх доукомплектувати, тому що немає людей і бажаючих за такі гроші працювати на таких роботах, наприклад, кримінальний відділ. Тому те, що стосується призначення, так? Другий момент. До того, як вони попадають на переатестацію, вони проходять внутрішній ряд тестів, ряд нормативів по ФІЗО, по знанню права, по знанню закону про Нацполіцію. Тому багато хто приходив уже з низькими результатами, не наших і наших яких оцінок, а їхньої внутрішньої, скажімо так, оцінки. Тому третій пункт, заступник радник міністра сказав, що, колеги, а ви знаєте, чому взагалі почалося вся цей процес реформ? Да, він задавав таке питання майже кожному, хто переатестовувався. І багато хто не міг відповісти на це питання. А він каже, цей процес почався тому, що міліція втратила довіру до народу. І ну, ці люди, які по 15, по 10 років да, вже працюють в міліції, да, як мінімум на такій посаді, якщо ти начальник районного управління, то, звичайно, ну, якби були такі моменти. Я вам скажу, більше того, самі працівники міліції, які були ну, на 50% складалась вже поліції тепер, члени комісії, вони самі дуже жорстко ставилися до, скажімо, до атестуємих. Тобто пред'являли дуже високі вимоги по знанню права, по знанню якихось нюансів, які мають знати. Тобто, поки справа доходила до громадськості, то вже не, ну, якби... То вже ну, були не, всі шанси, не, що людина не пройде. Невооруженим взглядом було вже видно, що ну, і ряд нюансів, які ну, мали ну, свою специфіку, в першу чергу професійну специфіку, на яку ну, просто не можна звертати увагу. Добре, які головні причини? Тобто, ну, знаєте, пам'ятаєте, було, ну, я це називаю так в лапках, гоніння на начальника обласного управління Державтоінспекції, нагадайте прізвище, у 2014 році. Ні, ДАІ. Управління Державтоінспекції. Приїхали додому активісти, великий маєток, іномарка, то і дві, коштовні. Ось він там хабарник, В ітогі з'ясувалося, що дружина підприємець, які питання, кілька тисяч гектарів землі. Що вона чоловіку не може подарувати джип? Може, у нас такі причини ще є? Щось невідповідність, скажімо, майновому стану. Да, я не можу, як сим от... Я не можу коментувати, але такі причини, скажімо так, є. Угу. І дуже приємно, що ці причини, вони якби, мало того, що вони там не в якихось кулуарах обговорюються, вони у розробці наших київської національної да, поліції, маю на увазі, в тому просто управлінні. Цікаво, чи потрібно, для чого збирати атестаційну комісію, коли це і так всім відомо, і... Ну, тобто, поліція повинна робити, ну, і свою роботу, є внутрішня безпека і так далі. Тим не менше, є такі, хто не пройшов фізпідготовку, тобто, приїхав, як ви кажете, з низькими результатами, вони подивились, що людина жодного разу не підтягнеться на ну, ті, хто був в моїй комісії, то один такий був. І що, це стало причиною для того, що... Ні, там були інші причини. Добре. А поліграф, тобто, детектор брехні... Це для чого? Це не є така охота? Це вже точно полювання на відьму, чи ні? Ну, кого дивіться, відправляють на поліграф? Я не можу, було три комісії, я працювала в одній, то в моїй комісії жодного кандидата не відправили на поліграф. Лише або залишали на посаді, або звільняли, і лише один кандидат у нас це на пониження, тобто по посаді. І, ну, і тому я про поліграф нічого прокоментувати не можу, у мене такого досвіду немає. Єдине, що знаю, що якщо кандидат пройде поліграф, то ця комісія в такому ж складі має знову зібратися і вже з рішенням поліграфу вирішити, чи залишати людину на посаді, чи на пониження, чи... Які підстави направляти людину на поліграф? Тобто майнова декларація, все нормально, там фаховість, нормально, наприклад, і... Коли направляють? Якщо, дивіться, кожен член комісії рівноправний, так? І кожен може запропонувати свою, так сказати, версію подій. Так? Ви можете голосувати за вихід, я можу за те, щоб залишилося. Тому, я так думаю, скоріше всього, в них просто була оця розбіжність, тому вони вирішили відправити на поліграф. Тому що 8 осіб в комісіях по 9 працює, ну,
Я думаю, що в першу чергу через це. В моїй комісії, наприклад, була громадська організація, в якої, ну так сказати, це професійна діяльність цієї громадської організації, це відслідковувати діяльність міліції, поліції, в принципі. Так? Тобто, така фахова. Да, це їх головна, скажімо так, задача. Андрій, по статуту. Велика пересторога була щодо створення ось цих громадських атестаційних, залучення громадськості до роботи атестаційних комісій була в тому, що, я відверто скажу, я теж спостерігав це, коли атестували набор в поліцію, в патрульну поліцію. Туди приходили люди, виріжемо цю фразу, які міркували, ну, на кшталт «всі мінти козли», розумієте? І, відповідно, це надто позначалося на результаті роботи цієї комісії. Не брали, людина могла не працювати в поліції до того жодного дня, але її не брали, тому що вона хотіла там робити. І це вже, ну, якийсь негатив створювало навколо цього абітурієнта. Як ви ставитесь до того, що громадськість часто вирішує долю, в даному випадку навіть не рядових працівників, а ось, будь ласка, рівень начальнику району або заступника обласного управління. Не лише, але у нас там був впливовий голос громадськості. Я не знаю, як у вас в цій комісії. Громадськість мала вирішальний голос? Чи... Ну, вона мала такий самий голос, як і всі члени комісії. Тому, і враховуючи, що 4 члени комісії, половина була з громадськості, то, в принципі... Мало. Можна сказати, що мало. Ну, якщо чесно, то я ставлюсь неоднозначно. В залежності від того, все ж таки, наскільки враховується фаховість думки, яку висловлює громадськість, наскільки обираються адекватно люди, які можуть мати потім можливість приймати рішення, так, і якісь рішення висловлювати. Тому що, скажімо так, перенести на мою сферу, якщо громадськість буде опирати, кому оперувати пацієнта, або як зараз громадськість намагається вирішити, скільки нам пологових будинків треба в Кіровограді, ну це не зовсім правильно, тому що це не фахово. І абсолютно ігнорується інколи громадськістю реально, ну, важливі речі, так, які розуміють фахівці і професіонали. І переможе той, в кого голосніший голос, ну це не зовсім правильна ситуація. Якщо ми кажемо про відбір серйозний, якщо громадськість може бути реально експертним середовищем, тоді нічого проти немає, якщо це відкритість. Але це має бути в контролі фахової обов'язково. Яке враження, так? Ну, дивіться, в мене таке враження і позиція. Дійсно, не перетворити цю переатестацію, полювання на відьом і зведення якихось рахунків, розумієте? Тому що я говорила завжди так, що насправді, ну, це дуже важка і невдячна робота. Працювати там в районному управлінні міліції начальником – це тільки звучить красиво, але насправді знайти людину, яка поїде в район, наприклад, з міста, поїде в ті мови, де немає води, там або будинок там, ну, винаймати треба, або будинок дадуть від служби. Це дуже важко, і мені не подобається позиція сьогоднішня. Не знаю, наскільки вона щира, але позиція така, що ми не зможемо поміняти всіх відразу. І ця переатестація, ну, вона, можливо, якусь там частину відкине так званих не тих. Тобто це процес буде довгий, і я рада, що і, ну, самі поліціянти, ті вже, які перетестовані, на це налаштовані. І я, в принципі, це прекрасно, ну, як член комісії розумію, що ми не, ну, цей відбір, ну, він це тільки перший якийсь такий етап, і будуть резонансні справи, і будуть хабарі, і будуть ще когось звільняти з криком. Я, наприклад, ну, до цього готова, як і громадянин України, і як громадський представник. І через років, да, мені здається, будуть резонансні справи, будуть... Життя таке. Не треба просто все так, якби, ідеалізувати, але за 26 років незалежності України, чи за 25, ну, з 90-го року, жодної атестації не проводилося, в принципі, такої масштабної. Це слова не мої, це слова представників тепер вже поліції, які пройшли переатестацію. Тому, можливо, якби такі переатестації або такі відкриті обговорення були раніше, то ми б не дійшли до такого, як ви кажете. Я розумію, що це чиїсь долі також. Робота ось цих громадських комісій, на сам кінець два слова від себе, це фактично розподіл відповідальності. Тобто тепер за наших правоохоронців відповідає не лише їхнє керівництво, а й ми з вами, як громадськість. Тому що ми, як громадськість, принаймні наші представники в особі Ані Кольової, беруть участь у відповідних комісіях. Я вам бажаю хисту не втратити бажання працювати, тому що робота все ж таки важка, і це відповідальність за чиїсь долі. І інколи варто
бути принциповим. О, принциповості вам. Дякую, Андрію. Це було ток-шоу «Ми». Хай щастить.